Але й гіде. Дякую, потеря. Я потеря. Мене потеря. Мене мене тіка. Чому це що? Чому це що? Ні точ. Ні точ. Ну ти хотим? Я буде. Я буде. Ця буде буде. Сабре буде. Як буде? Як буде? Сабре буде буде тіка. Я буде. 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 Я бы не пьем чеки тут. Чаджа. Я бы не пьем. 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 Time to watch me dance. You hate that song? I thought you liked it. Like this one? See what I like?